Бачили таке? Щойно зібране зерно просто у полі засипають у величезні мішки. У такому рукаві врожай може зберігатися просто неба до 2 років. Тепер не потрібно будувати амбар або вести власний врожай в якийсь орендований елеватор. У стандартному рукаві може зберігатися до 200 тонн зернових та силосу. Ці мішки дуже міцні та не пропускають вологу. Вони захищають вміст у будь-яку погоду. Зовнішня стінка рукавів відбиває шкідливий для врожаю ультрафіолет. Мінімум кисню всередині, аби уникнути небажаних бактерій. І більше вуглекислого газу. Такий мікроклімат сприяє консервації. Але як зробити такий величезний поліетиленовий мішок? Завдяки унікальній лінії завод «Планета Пластик» єдиний в країнах СНД виробник рукавів Harwell для зберігання зернових та силосу. Такі рукави тришарові, і кожен з цих шарів відповідає за різні характеристики. Основа кожного шару – поліетилен. Перш за все його перевіряють в лабораторії. Гранули пластику мають бути сухими та плавкими. Окрім поліетилену, до кожного шару додають свої інгредієнти – стабілізатори, барвники та інше. Їхня пропорція називається рецептурою. Головний технолог завантажує рецептуру до комп'ютера управління. Тепер машина знає, чого і скільки потрібно для виробництва. Спершу дозатори відміряють потрібну для кожного з 3 шарів кількість інгредієнтів та засипають їх у приймальні бункери. Далі сировина подається в екструдери. У першій камері екструдера гранули ретельно перемішуються. У другій розплавляються в однорідну масу. Для цього потрібно близько 200 градусів. Тиск у третій камері вичавлює розплавлену масу крізь отвори в екструдері назовні і подає на формуючу голівку. Саме тут з'єднуються всі 3 шари виробу. Гаряча пластикова маса проходить крізь отвір у формуючій голівці і потужним напором повітря видуваються нагору. Змінюючи калібр голівки, а також швидкість повітряного потоку, можна контролювати параметри майбутнього виробу. На горі кулю збирають спеціальними валками і складають наче ковдру. Це називається фальцовка. Поліетиленову ковдру змотують в рулон. Але це ще не готовий виріб. Довжина цього рулону – 300 метрів, а вага – близько 600 кілограмів. Усе ще не дуже зручно для використання. На підприємстві виробляють рукави шириною від 1,45 м до 3 метрів і довжиною до 75 метрів. Ці рулони складають за спеціальною технологією. Кожну партію перевіряють в лабораторії. І комплектують. У кожній такій коробці власний рукав, лінійка та детальна інструкція з експлуатації. Фірмова упаковка рукава зберігає його під час транспортування. Саме в такому вигляді його відвантажують замовнику. Рукави завантажуються та розвантажуються спеціальною технікою. Для цього досить не більше 3 людей. На розвантаження одного рукава піде близько 2 годин, а на заповнення – трохи більше 1. Сучасна технологія рукавів Harwell дозволяє зручно та вигідно зберігати зерно.